безпосередніх учнів школи-інтернату музичної імені Марії Чернецької, які не вперше в нашій установі. В минулому році, як пам'ятаєте, силами цього школи-інтернату ми мали концерт «Вітання, подарунок» до Дня Матері. Ну, в цьому році так вийшло, що День Матері співпався з Великодними святами і інші зміни ціли правильно, чи ті в травні святкували. Тому сьогодні наші гості запропонують нам такий концерт «Вітання», який можна приурочити і до Дня Матері ніколи не пізно, і Міжнародного дня захисту дітей. Тут є учні трьох викладачів, пані Наталі Ріжко, пані Ідина Пієв, і то пана ще не знаю, і можу прочитати, бо можу не молитися, пана Мар'яна Сковородського. То я передаю слово пані Наталі, ми радо послухаємо ваш концерт, ваш народу, будь ласка. Доброго дня. Цей концерт ми присвячуємо усім дітям, а також усім слухачам з великою любов'ю. Любов на світі і служить без меж. До сонця, до квітів, до скель і до веж, до лісу і поля, садів і ланів, до моря і річки, джерел і струків, до рідного міста, в якому живеш, до отчого дому, з якого ти йдеш, до брата, сестрички, батьків та дідів, з якими ти виліз і п'явся з мужнів. Йосиф Гайдн, Кріво, номер 21, перша частина, доповню. Маргарита Наконечна, Барніц Роман та Ірина Бісна.